Спеціальний ефір на Радіо НВ триває, друзі. Говорити ми зараз будемо про Китай. І на прямий зв'язок зі студією виходить Галина Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, докторка філософії із політології. Пані Аліно, доброго ранку, слава Україні! Доброго ранку, героям слава. Розпочнемо ми розмову із цікавої інформації від аналітиків, від коментаторів. Зараз аналізується, як Путін спілкувався із прем'єром Індії Моді і згадують про те, як Путін спілкувався із китайським лідером Сі Цзіньпіном. Так от, припускають, що як індійський прем'єр Моді, так і Сі Цзіньпін могли виставити перед Путіним якісь неприємні умови під час візитів, бо в тому і іншому випадках були дочасні припинення візитів та від'їзд і відносно безрезультативні комюніке після завершення цих самих візитів. Скажіть, будь ласка, з Моді не так давно спілкувався Путін і Сі Цзіньпіном трохи раніше, тим не менше. Які нові деталі спливають зараз? Що стало зрозуміло із того великого спілкування, як його подавали, принаймні, у Російській Федерації? Що зараз нам зрозуміло про комунікацію Китаю і Російської Федерації, чого хоче Китай у цій війні і чого прагне виграти у спілкуванні і такій дивній дружбі із Російською Федерацією? Щодо візиту Моді в Москву, то стає зрозумілим, що Індія розглядається в Російській Федерації як друга велика держава після Китаю, з якою потрібно, варто підтримувати комунікацію. Для Індії Росія так само важлива, як і для Китаю, з безліч причин, в тому числі і торговельно-економічні, і військово-технічні. Вони продовжують розвивати спільний проект ракети «Брахмос», це енергетичне, тому що Індія так само, як і Китай, отримає від Росії нафту, нафтопродукти, вугілля, за дуже приємним дисконтом. Плюс в Індії виникла ще одна додаткова проблема. Це індійці, яких в Росії обманним шляхом вербують в російську армію і відправляють на війну в Україну. Вже було відомо про кілька загиблих, тому Нарендра Моді поїхав власне домовлятися і про цей момент окремо. Так само з боку Володимира Путіна можна було побачити спробу надати теплий прийом настільки, наскільки це можливо. Пана Моді нагородили орденом Андрія Первозваного. І треба відзначити, що небагато закордонних лідерів отримали власне таку відзнаку. Зокрема, і це був і Гайдар Алієв, президент Азербайджану, і Нурсултан Назарбаєв, президент колишній Казахстану, і так само Сі Цзіньпін. Тому, в принципі, це свого роду символізм і демонстрація того, як Путін ставиться до Нарендри Моді. Щодо Китаю, то позиція Китаю щодо Росії залишається незмінною. Для Китаю Росія важлива з причин, по-перше, безпекових, тому що це все ж таки протяжний кордон. І Китай намагається співпрацювати з Росією, в тому числі в рамках ШОС, наприклад, і в двосторонньому форматі, і в сфері боротьби з тероризмом, і в сфері контролю наркотрафіку, антисепаратистські, антиекстремістські, все те, що розвивається в рамках ШОС, все це Китай розвиває з Росією в двосторонньому форматі. Енергетичний і ресурсний, скажімо так, потенціал Росії, тому що Китай продовжує використовувати Росію, експлуатувати фактично Росію як ресурсну базу, викачуючи ресурси з Росії. Не тільки нафту, нафтопродукти і газ, але й, наприклад, деревину, тому що російські ліси Китай не шкодить, в сенсі не жалкує, а от свої береже насправді. Ну і звичайно, що ідеологічний політичний фактор дуже важливий для Китаю. Важливо продовжувати підтримувати виживання російського режиму, тому що для Китаю дуже вигідно, аби цей режим залишався антиамериканським в першу чергу, і Росія могла би підтримувати намагання Китаю змінити світовий порядок, трансформувати його. Хоча в Росії та Китаю відрізняються погляди на те, як цей порядок повинен виглядати, тому що в оновленому, в лапках, більш справедливому світовому порядку Росія прагне обійняти позицію одного з ключових центрів сили. Росія все ще бачить себе потужною державою. Китай навпаки. Китай бачить цей світ таким, який належить двом наддержавам. Це Китай і Сполучені Штати Америки, а Росія десь там, навіть не на другому ряду, а десь там на гальорці. На підтанцьовках.
бек вокал, якщо так можна говорити. Слухайте, а щодо Індії, я хотіла б більше розібратися, тому що дивно, як на мене, в цій ситуації поводяться Сполучені Штати. Одразу після візиту Моді у Білому домі заявили, ну, історія відносин Індії і Російської Федерації, вона тривала, і все одно Сполучені Штати, попри цей візит, залишаються з Індією стратегічними партнерами. Чому воно і навіщо, ще й так публічно, даруйте? Індія дуже важлива для Сполучених Штатів Америки в якості союзника для стримування розвитку Китаю, розширення впливу Китаю, в тому числі в регіоні, в Азії. І Індія, власне кажучи, користується своєю значущістю і своїм таким ваговим впливом. І, наприклад, це допомогло Індії уникнути санкцій вторинних і продовжити співпрацю з Російською Федерацією. Індія важлива для Сполучених Штатів Америки, в тому числі і як найбільша демократія світу, хоча там є певні проблеми з демократією в країні. Ми останніми десятиліттями, принаймні ці останні 10 років, поки Нарендра Моді був при владі, ми спостерігаємо фактично вже ерозію демократичних цінностей, утиски проти мусульманського населення і так далі, але Індія залишається демократичною країною, так чи інакше, де існують конкурентні вибори і так далі. Тому Сполучені Штати розцінюють Індію як дуже важливого союзника. І в Конгресі вже не перший рік ідуть розмови і дискусії про те, що слід би Індії дати взагалі надати статус основного союзника США поза НАТО. Ну, але поки що не наближаються до такої ініціативи, і навряд чи Індія насправді буде в цьому зацікавлена, тому що Нарендра Моді продовжує дотримуватися в своїй зовнішній політиці стратегії так званої стратегічної автономності. І Індія все ще не хоче йти в фарватері Сполучених Штатів Америки і має дуже досить серйозні геополітичні амбіції. І вже, наприклад, в медіа вони називають себе вже як фактично, як щось, що сталося по факту, як голосом і лідером глобального півдня. І, власне, користуючись своїми такими відносинами зі Сполученими Штатами Америки, Моді має можливість подорожувати і в Російську Федерацію, зустрічатися з Путіним один на один, а не просто на полях багатосторонніх самітів, тому що Індія та Росія співпрацюють і в рамках ШОС, і в рамках БРІКС так само. Для Індії вкрай важливо теж тримати Росію у фокусі уваги, так само, як і Китаю, але з інших причин. Тому що останніми роками Росія збільшила свою співпрацю з Пакистаном, а це ключовий ворог для Індії з їх точки зору і ключова загроза національній безпеці. І є для Індії є великий ризик того, що може утворитися такий свого роду трикутник Ісламабад, Москва, Пекін. А це, звісно, буде дуже серйозна загроза для Індії, тому вони намагаються тримати руку на пульсі всіх цих зовнішньополітичних трендів і підтримувати комунікацію з Російською Федерацією, тримаючи її десь от біля себе на відстані витягнутої руки. А як Україна може використовувати ситуацію із Індією, коли з одного боку вона намагається бути лідером регіону, а з одного боку, ну так, підсварюється зараз із НАТО, і зараз спілкується активно зі Сполученими Штатами і є вигідною для Сполучених Штатів, з іншого підтримує стосунки, даруйте, відносини із Російською Федерацією. Україні що з того може бути? Як ми можемо скористатися ситуацією? Індія може стати для нас ключем до глобального півдня. Під час першого саміту миру у Швейцарії ми побачили, що над цим напрямком нашої зовнішньої політики ще треба працювати для того, аби отримати більше політичної підтримки з боку цих країн. Наша дипломатія дуже активно над цим працює. Цього року, наприклад, пріоритетним вектором нашої зовнішньої політики, згідно Міністерства закордонних справ України, є Латинська Америка. Минулого року це була Африка. Це, знову ж таки, свідчить про те, куди рухається зовнішня політика України, але Індія може стати для нас свого роду вратами до глобального півдня, тому це країна, яка дійсно зможе нам допомогти привернути увагу інших країн цих регіонів і по великому рахунку дійсно відіграти. Для них це теж буде вигідно, тому що вони зможуть відіграти таким чином цю роль, на яку вони вже не претендують, а вони стверджують, що вони є лідером глобального півдня, голосом глобального півдня. І вони зможуть надати приклад іншим країнам і привернути увагу до розв'язання російсько-української війни, в тому числі. Тому з Індією нам однозначно треба підтримувати комунікацію, і Індія насправді набагато
по-перше, набагато менш токсична, ніж Китай, а по-друге, поки що має шанс дійсно зіграти роль або посередника, або медіатора, або, можливо, нового майданчика для наступного другого саміту миру. Тим паче, що якщо ми теоретично розглядаємо можливість запросити на другий саміт миру російську сторону в якомусь там форматі, я не особливо вірю в доцільність такої ініціативи, але менше з тим, такі пропозиції вже циркулюють у медіа в тому числі. Цілком вірогідно, що саме Індія зможе стати новою платформою або новою локацією для другого саміту миру, куди погодиться приїхати російська сторона. Тому що будь-яка європейська країна їх навряд чи влаштує, а Індія, ще й розуміючи, які з огляду на такі тісні відносини, цілком можливо, що Індія буде абсолютно адекватною локацією для проведення другого саміту миру, навіть якщо і не враховувати російську сторону і фактор наявності на другому саміту російської сторони, все одно Індія буде привабливим майданчиком і для інших країн глобального півдня. І для них це так само буде вигідно, тим паче, що вони мають досвід організації багатосторонніх подій, такі як Росія Діалог, наприклад, який вони проводять щороку. Вони от головували нещодавно в G20, тому Індію можна теоретично розглянути в якості такої локації. Ну, щодо саміту миру, другого саміту миру, я нагадаю нашим слухачам, що офіційний Київ заявляє зараз, що планує його провести до президентських виборів у Сполучених Штатах Америки, бо невідомо, хто там переможе, і шанси на перемогу Трампа залишаються досить високими, чесно кажучи. Ну, і дійсно, якось там обговорюють зараз, щоб Російську Федерацію запросити до того саміту. І вже є реакція із боку Росії. Там сказали, що не братимуть участь в другому саміті миру, бо, мовляв, цей захід має ультимативну риторику. Ну, поки офіційних запрошень на цей саміт немає, де саме точно він відбуватиметься, також невідомо. Ну, і будемо дивитися знову-таки на реакцію Російської Федерації далі. Добре, планувала з вами поговорити також більше про Китай, зокрема, про відносини Китаю та НАТО. Пам'ятаємо, що на саміті Альянсу у Вашингтоні Пекін назвали вирішальною силою, яка сприяє війні Росії проти України. Китай вже встиг обуритися. Сказали, значить, в МЗС країни, що Альянс обливає Китай брудом за допомогою сфабрикованої дезінформації. Також офіційний Пекін закликав НАТО триматися подалі від Азійсько-Тихоокеанського регіону. Заявили, що зусилля Альянсу зі зміцнення військових зв'язків із сусідами Китаю підривають інтереси країни, а також мир і стабільність у регіоні. Оця така дипломатична перепалка НАТО, Китай, Китай, НАТО. Скажіть, будь ласка, про що вона свідчить для нас, до яких наслідків може призвести, і чи загострюватиметься такий конфлікт найближчим часом? Загострюватиметься однозначно. Це якраз відображення того самого тренду, про який говорять вже багато експертів, про те, що конфронтація між Китаєм та США, або загалом між Китаєм та Заходом, буде зростати по спіралі досить інтенсивно. І взагалі, таке китайсько-американське протистояння – це тренд в міжнародних відносинах, які буде червоною ниткою їх пронизувати вже протягом наступних 10 років так точно. Тому, власне, такі різкі, а це дійсно вперше саме от такого, в таких формулюваннях досить різких відносно Китаю були зроблені ці заяви, хоча Китай був позначений для НАТО викликом ще, якщо не помиляюся, у 22-му році після Мадридського саміту, куди вперше були запрошені лідери Південної Кореї, Японії, Австралії та Нової Зеландії. Тут треба розуміти, що ми спостерігаємо ще і зіткнення інтересів певною мірою, тому що останніми роками НАТО, особливо Єн Столтенберг, просуває досить активно концепцію глобального НАТО, Global NATO, яка передбачає, ну, звичайно, не розширення НАТО за рахунок нових членів в регіоні, наприклад, в Азії, але розширення функціоналу Альянсу за рахунок американських союзників в регіоні. Знову ж таки, це пояснює, чому вже втретє цього року на ювілейний саміт запросили Австралію, Нову Зеландію, Південну Корею та Японію, тому що саме ці країни вважаються ключовими і є, так, фактично,
фактично ключовими союзниками Сполучених Штатів в Індо-Тихоокеанському регіоні. Це дуже не подобається Китаю, який вважає, що таким чином, розширюючи свій функціонал, розширюючи свою присутність за рахунок цих держав в регіоні НАТО, таким чином і Сполучені Штати фактично проникають у сферу інтересів, у сферу впливу Китаю. Їм це дуже не подобається. І я думаю, що не востаннє оці китайсько-білоруські навчання, які зараз відбуваються в Білорусі, атакуючи Сокол, якщо не помиляюся, правильна назва, антитерористичне навчання. Це свого роду відповідь Китаю для НАТО, така провокативна, по типу, якщо ви думаєте, що ви можете підібратися до нас, до китайських кордонів в нашому регіоні, то ми можемо підібратися і до вас, до НАТО, до ваших кордонів в Європі. І Китай таким чином використовує Білорусь в якості майданчика, де можна, звідки можна проєктувати власну силу, в тому числі військову. Бо більше зараз там говорять про те, що провокації плануються навмисне, щоб подражнити країни НАТО. Дійсно, Польща там поруч зовсім перебуває. А як можуть скористатися зараз китайці ситуацією? Я не думаю, що вони будуть розкачувати. Для них важлива просто демонстрація своєї присутності, демонстрація сили. Тут важливий сам факт проведення цих навчань. Чому? Тому що раніше китайська присутність була видна через торговельно-економічну взаємодію з тими чи іншими країнами. От турне Сі Цзіньпіна до Європи, власне, це продемонструвало. За рахунок Сербії, за рахунок Угорщини, яка використовується Китаєм як врата до Європейського Союзу. Тут для ЄС виникає проблема, бо з Сербією з 1 липня Китай вже вступила в силу угода про зону вільної торгівлі. Угорщина вже країна Європейського Союзу, яка розвиває свою співпрацю з Китаєм зі своїх власних причин, тому що Орбан користується в першу чергу аналізом вигід та негативних наслідків цієї співпраці. Поки що вигоди перевищують негативні наслідки. А тут вже вплив і присутність Китаю в регіоні, в Європі, виходить в площину військову. І, безумовно, це однозначний виклик для Альянсу, в тому числі для Сполучених Штатів Америки, тому що так чи інакше НАТО – це інструмент, яким США користуються не тільки для забезпечення безпеки в регіоні, в євроатлантичному просторі, але й також для поширення своєї присутності впливу у світі. І Сполучені Штати Америки зацікавлені в розвитку цієї концепції Global NATO і затвердженні своєї присутності в Індо-Тихоокеанському регіоні. І Китай є пріоритетним напрямком роботи для США, тому що якщо Росія є однозначною вже так очевидною військовою загрозою для Європи, то Китай – це загроза системна для Сполучених Штатів Америки як для світового лідера, тому що Китай прагне відозмінити світовий порядок. Тому однозначно для США треба збільшувати свою присутність в Індо-Тихоокеанському регіоні, і НАТО цілком може стати таким інструментом для цього. Якщо, звичайно, що мова не йдеться про вступ Японії та Південної Кореї до НАТО, тому що згідно 10 статті Вашингтонського договору європейські держави можуть доєднуватися до Альянсу. Однак співпраця з цими досить потужними країнами, розвиненими країнами, наприклад, у сфері кібербезпеки або обміну розвідданими, досить суттєво зміцнить позиції США в регіоні. Це, безумовно, дратує Китай. Я хотіла повернутися до комюніке Вашингтонського саміту НАТО, до ідеї про те, що Китай назвали ключовим союзником Росії у війні проти України. До речі, вже згадуваний вами Столтенберг вважає, що Китай не може живити війну РФ без наслідків для своїх інтересів і репутації. От скажіть, будь ласка, а що на практиці принесуть такі формулювання стосовно Китаю? От що йому за це буде? Китаю чекати зараз на нові санкції від Заходу? Там, до речі, дуже цікава історія з санкціями трапилася, тому що і Китай тепер вводить санкції стосовно американських оборонних компаній, і Сполучені Штати, як ми пам'ятаємо, нещодавно вводили нові санкції щодо китайських компаній. От про це також розкажіть. Щодо наслідків, питання дійсно цікаве, тому що все ж таки про наслідки мову веде генеральний секретар НАТО Єнс Столтенберг. Тому, відповідно, треба це розуміти як натяк на те, що якихось наслідків Китай повинен очікувати від НАТО безпосередньо. Але щодо НАТО, то тут досить складно поки що сказати, як практично
НАТО може продемонструвати своє невдоволення щодо Китаю. Європейський Союз, Сполучені Штати, так, там ці санкційні війни. Якщо повернеться Дональд Трамп до Білого Дому, то розпочнеться другий раунд торговельної війни. Однозначно, усі ці обмін взаємний санкціями, обмеженнями і так далі, це буде відбуватися ще багато десятиліть, насправді. Санкції дійсно дієвий механізм, насправді, якого Китай досить побоюється, і це теж є причиною невдоволення Китаю, тому що цей потужний інструмент використовують саме Сполучені Штати Америки, які є фактично гегемоном у світовій фінансово-економічній системі, і Китай тут вимушений підкорюватися, це дійсно їх дратує. Але вони побоюються цього інструменту, для них, враховуючи їхні складнощі, їхній економіці дуже важливо втримати розвиток економіки на плаву, тому вони знову ж таки ставлять свої власні інтереси на перше місце, і там, де вони бачать дійсно загрозу для себе, вони намагаються її оминати. Там десь банки відмовляються співпрацювати з російськими клієнтами, десь там от нещодавно був введені обмеження на експорт товарів подвійного призначення до Росії. Тобто Китай грається з цим, насправді намагається не переходити червоні лінії, які йому були позначені ще на початку повномасштабного вторгнення. Одна з цих це відмовитися від прямого постачання великого озброєння до Російської Федерації. Китаю, власне, цього і не потрібно. Йому важливо тримати Росію на короткому поводку, що він робить. І суттєво змінює взагалі внутрішню політику Росії на користь Китаю і фактично сформував прокитайський режим в Кремлі. Тому їм і так це вигідно і без прямого постачання озброєння, тому що Китай взагалі не вірить в перемогу цієї війні жодної зі сторін військових, чому вони так активно намагаються наголошувати на тому, що єдине можливе розв'язання цієї війни – це мирний діалог, в якому Китай хоче, звісно, зіграти в лапках конструктивну роль, але всі можливі шанси зіграти цю роль Китай вже давним-давно втратив, тому і не може виступати в якості адекватного посередника. Тому щодо можливих наслідків, повертаючись, поки що, я думаю, найближчим часом ми спостерігатимемо виключно агресивну риторику і обмін репліками від Альянсу та Міністерства закордонних справ. Спостерігатиме повернення дипломатії бойових вовків, тобто стилю з боку китайських дипломатів, агресивного стилю комунікації. Щодо практичних наслідків, я думаю, що це вже або Європейський Союз, або там окремі європейські країни будуть розглядати цей інструмент індивідуально. А Сполучені Штати тут однозначно продовжуватимуться цей обмін санкціями. Якщо повернеться Дональд Трамп, то ескалація двосторонніх відносин, зокрема у торговельно-економічній сфері, це те, що ми однозначно побачимо. Дуже вам дякую, пані Аліно, за коментарі. Дякую, що ви вийшли на прямий зв'язок зі студією. Аліна Гриценко, головна консультантка Національного інституту стратегічних досліджень, докторка філософії з політології, спілкувалася зараз зі мною. Підписуйся на канал Радіо НВ ось тут.